Зустрічаємо групу Нора Лассо. Далеко не в останню чергу завдяки зовнішності вокаліста вихід в 1/8 фіналу оформив гурт Нора Лассо. І також дуже правильний типаж соліста, тобто це типаж, за яким будуть плакати, умирати і дівчата, і хлопці. Мені здається, вони настільки артисти самодостатні, що їм, в принципі, по барабану, що я скажу. Вони продовжують робити свою справу. Ну, не зачепили. Ну, от, на жаль, вибачте. Чи вдасться Нора Лассо з другої спроби зачепити Сашка Положенського, побачимо далі в проєкті. Я хочу побажати групі Нора Лассо перемоги. Скрябін записує тексти нових пісень на просувальній дошці. Вважає, що понти – то крута штука. Нора Лассо бажаю на свіжій крові просто розірвати всіх на ліверну кубасу. Вперед. Где-то яд отправлен по почте в мире без сна. Две мили по встречной, мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, твой выход на сцену. Там где-то яд с утра под прицелом, отравленный сок, пуская под вечер. Мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я. Разбросано в шелке, где-то есть я, прозрачный, теплый, мой циферблат. Полгода до встречи, мне без тебя дышать уже нечем. Там где-то ты, там где-то я. Там где-то ты, там где-то я. Це чітко, спокійно, уверенно. Тетяна так само захопилася, вразилася. Закохалась, можливо, ні? Ну, я завжди закохуюсь, коли потужність поєднується із тендітністю. Ось тут це було, тут була якась магія, була харизма і була така от присутність гурту. Весь гурт спрацював, як на мене, дуже класно. Якби мені запропонували послухати ваш альбом,
Я б чесно і відверто його взяв і послухав. Отакі от справедливі слова. І ми чекаємо на справедливе голосування. Таким чином, чергову чвертьфінальну пару склали Rolex і Noralasso.